Хмельничани зможуть побачити виставу Франсуа Кампо, французького автора розлучення по-французьки. Цю виставу здійснила постановочна група з міста Сєродонецьк, це Луганськ, де є евакуований театр, і вона відбулася в рамках Змінимо Україну, Схід і Захід. Разом цю ж саму виставу восени побачить Середонецький глядач. Це надзвичайно насичена подіями. Вистава. Чоловік з дружиною розлучається, він йде до молодої коханки. Про це узнають діти і мама, і хочуть щось змінити. Але все, як завжди, в легкій комедії положень, закінчується дуже. Добре.